Сьогодні у середу до нашого міста прибула велика 20-тонна вантажівка із допомогою від наших друзів з краківського повіту Польщі. До нас привезли муку, макарони, крупи, м'ясні та овочеві консерви, фрукти, овочі та фермерські ковбаски від відомих польських виробників «Ампус» і «Платок», а також солодощі для діток. Староста Войцех Палка з колегами зустрічався зі спонсорами майже щодня. Власноруч завантажував палети. З першого дня цієї страшної війни девізом усіх поляків стало гасло «Допомагай, як можеш». Низькі укліни, подяка кожному, хто щиросердно допоміг Славутичу. Войцех Палка, Єва Слюсарчик, Мирослав Голанко, Аркадіуш Вжовшик, Єжи Бжеворський, Ярослав Лойк, Пьотр Гурай, Кшиштоф Урбанчик, Маріуш Сюдек, Януш Платок, Аліна Годман, Дро Годман. Від цього Славутича Кракову волонтерам, які надали гуманітарну допомогу славучанам. Всім дякуємо. Дякуємо всім. Всім спасибо. До речі, волонтерам-грузчикам треба було попрацювати на славу. Багато великих коробок з консервами і, крім традиційного ланцюга, найбільш важкі коробки перевозили на возик. Були у гуманітарці і два рюкзачки для швидкої допомоги. І ось велика допомога – це для нашої, для наших фельдшерів швидкої медичної допомоги, повний комплект. Це ми дуже дякуємо, це нам дуже необхідно. І, судячи з усього, четверта хвиля гуманітарної допомоги буде. І, мабуть, до Пасхи.